з нами новини у файному ранку. Від сьогодні не подаватимуть гарячу воду до житлових будинків у мікрорайоні БАМ у Тернополі через планову заміну теплової мережі, повідомив менеджер з адміністративної діяльності Тернопільміськтеплокомуненерго Олександр Лазарчук. Ми знаходимося на вулиці Київська, 3 у Тернополі, де відбувається заміна тепломереж. Працівники підрядної фірми демонтують старі труби, яким 50 років, і кладуть нові. На даній ділянці працює 18 працівників. Зараз йде заміна тепломережі від котельні і до камери 13-ї, 21-ї по вулиці Київська, 18. Замінюється діаметр труби 720-й і 630-й. Робляться повністю реконструкції теплових камер, робляться нові нерухомі упори, заміна компенсаторів, бо стара траса відстояла вже 50 років, ніхто нічого зовсім не робив. Труби дуже в аварійному стані, так що в зв'язку з тим йде заміна теплової мережі на повністю нове все обладнання і труби і тому подібне. На відрізку кладеться 350 метрів. Дві траси, і бойлерні йдуть траси, і траси опалення. Діаметр труби, як кажуть, десь 720-й, переход на 630-й і на 530-й. Гарячої води не буде на вулицях Пушкіна, Тарнавського, Чалдаєва, Київська, Лепкого, 15 квітня, Київська, братів Бойчуків. Повідомив менеджер з адміністративної діяльності і зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Ну, як повідомлялось на нашому сайті, що з 20 числа червня місяця не буде гаряча вода подаватися від котельні по вулиці Київська, 3С. Це в зв'язку з тим, що в даному мікрорайоні проводиться заміна теплової мережі відповідно до проєктної документації. Скільки буде тривати ремонтні роботи? Все буде залежати від погодних умов, так і від можливості виконати їх в найближчі терміни. В Тернополі замінюють труби централізованого опалення за проєктом, який фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. На заміну майже 2 кілометрів тепломереж на вулицях Лесі Українки, Протасевича та Київській виділили 53 мільйони гривень. Повідомив заступник директора «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Мийський. До централізованого опалення у Тернополі підключено 760 будинків, майже 42 тисячі квартир, повідомив Богдан Мийський. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Угоду із Європейським банком на заміну цих ділянок тепломереж уклали наприкінці 2014 року. 26 квітня «Тернопільміськтеплокомуненерго» уклало угоду зі Світовим банком. Згідно з нею, мають замінити труби централізованого опалення ще на 5 ділянках. Європейський банк реконструкції та розвитку заснований у 1991 році. Це міжнародна організація, що надає допомогу країнам від Центральної Європи до Центральної Азії для проведення ринкових реформ. За добу в області лікарі швидкої 355 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 105 людей. У Тернополі було 166 викликів і 40 осіб доставили до медзакладів. Люди зверталися через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, судоми, підвищення і зниження артеріального тиску. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 9 немовлят, 5 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомила чергова акушер Надія Жируха. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 дітей, 3 хлопчики і стільки ж дівчаток, розповіла медсестра Галина Наконечна. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні на Тернопільщині прогнозують дощі, грози і град. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софіїнська. Більше про погоду вона розповість далі. Вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози, град. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-20 градусів тепла. Вдень 25-30 градусів вище нуля. І на цю годину у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 13:30. До зустрічі.